І сьогодні ми будемо проходити квест. Дуже інтересний. А я не знаю, що таке. Ну що, вперед? Вперед. Так. Вперед рухаємося. Тільки вперед. Ви готові тільки знайти вперед щось цікаве? Вот так вот, просто боком. Из одного ствола растут сколько? 7? Ура! Приз! Ну что, нормальный приз? Замовляй, то будет и 4 сыра, пиццу. Пошли сегодня.